Вже завтра у програмі «Ранок на Лтаві» про найцікавіші та найактуальніші події з життя Полтави та області будемо говорити із гостями нашої студії. Також у ефірі будуть наші традиційні рубрики «Історичний календар», «Астрологічні поради», «Музичний ранок» і ще багато цікавого та актуального. Тож о 7:05 завтра вмикайте телеприймачі на телеканалі «Лтава» і дивіться програму «Ранок на Лтаві».